Книга п'ята, початок якої не схожий на її кінець. Розділ перший. Самотність і казарма. Горе Козети, таке болюче і гостре ще 4-5 місяців тому, починало проходити непомітно для неї самої. Природа, весна, молодість, любов до батька, веселість пташок та квітів, поволі, крапля по краплі, день за днем вливали в цю чисту і юну душу щось подібне до забуття. Чи зовсім вже погас у ній вогонь, або його тільки притрусило попелом? В усякому разі, вона майже не відчувала тепер колишнього пекучого болю. Одного дня їй зненацька пригадався Маріус. «А я ж і не думаю вже про нього», – сказала вона собі. На тому ж таки тижні, гуляючи в саду коло град, вона побачила дуже вродливого уланського офіцера з осиною талією, в пригарному мундирі, з щоками, як у молодої дівчини, з шаблею під пахвою, з напомаженими вусами і в блискучому ківері. У нього було біляве волосся, рачкуваті блакитні очі, кругле, зухвале, самовпевнене обличчя, цілковита протилежність Маріусові. І сигара в роті. Козета подумала, що цей офіцер служить у полку, казарми якого містилися тоді на Вавилонській вулиці. На другий день він знову прийшов перед ґратами. Козета запам'ятала годину, коли він проходив. І відтоді, був то тільки випадок, вона бачила його майже щодня. Товариші офіцера помітили в цьому занедбаному саду за старими ґратами стиля рококо досить гарненьку особу, яка мало не завжди бувала там, коли проходив вродливий лейтенант, знайомий уже читачеві – Теодюль Жільнорман. «Слухай», – казали вони, – «якась дівчина очей не відводить від тебе». «Хіба я маю час звертати увагу на всіх дівчат, які дивляться на мене?» – відповідав молодий офіцер. Це було саме тоді, коли Маріус наближався до агонії свого розпачу і казав: «Мені хоч би побачити її перед смертю». Якби бажання Маріуса здійснилося, і він побачив, як Козета дивиться на Улана, він враз умер би, не промовивши й слова. Хто винен у цьому? Ніхто. Маріус належав до тих натур, які впадають в сум і залишаються в ньому. Козета ж занурювалася в тугу, але потім виринала з неї. Козета переживала той небезпечний момент, фатальну фазу замріяності полишеної на саму себе жінки, коли серце молодої дівчини буває подібне до вусиків виноградної лози, які, залежно від випадку, можуть прикріпитись і до капітелі мармурової колони, і до стовпа шпику. Момент цей вирішний і скороминущий, критичний для всякої сироти, незалежно від того, багата вона чи бідна. Багатство не захищає від невдалого вибору, і нерівні шлюби бувають і серед найвищих верств суспільства. Але справжній керівний шлюб обумовлюється нерівністю душ. Якийсь нікому невідомий молодий чоловік без імені, без роду, без статків – часто буває мармуровою капітеллю, що підтримує храм великих почуттів та ідей. А світська людина, самовдоволена, багата, в лакованих чоботах і з вилущеними словами, коли розглядати не зовнішність його, а середину, тобто те, що знає тільки його дружина, виявляється нікчемною балкою в помешканні, де таяться брудні й нечестиві пристрасті, стовпом шинку. Що було в душі Козети?
заспокоєна та заснула пристрасть. Кохання, яке не набуло ще певних форм. Щось прозоре, блискуче зверху, каламутне, трохи глибше. Темне, ще нижче. Образ вродливого офіцера відбивався на поверхні. Чи була якась згадка в глибині, на самому споді? Може, Козетта цього не знала. І тут сталася незвичайна пригода. Розділ другий. Страхи Козети. У першій половині квітня Жан Вальжан поїхав кудись. Це, ми знаємо, траплялося з ним час від часу, але дуже рідко. Він бував відсутній 2, найбільше 3 дні. Куди він їздив? Ніхто, навіть Козета, не знав нічого. Тільки раз вона проводила його у фіакрі дорогу коротенького тупика, на якому було написано «Тупик-планшет». Там Жан Вальжан зійшов, а фіакр відвіз Козету назад на Вавилонську вулицю. Звичайно, Жан Вальжан їздив тоді, коли у них вдома лишалося мало грошей. Отож, Жана Вальжана не було вдома. Він обіцяв повернутися через 3 дні. Увечері Козета сама сиділа у вітальні. Щоб розважитися, вона відкрила своє фортепіано і почала співати, акомпануючи собі арію хору з Евріанти «Заблукали мисливці в лісі». Чи не найкращу в усій музичній літературі. Проспівавши її, Козета задумалась. Раптом їй здалося, ніби в саду хтось ходить. То не міг бути її батько. Його не було вдома. Не могла бути й Тусен. Вона лягла вже спати. Була 10-та година вечора. Козета підійшла до вікна, закритого зсередини віконницею, і приклала до неї вухо. Їй здалося, ніби вона чує кроки чоловіка, який йшов дуже тихо. Козета швиденько піднялась на другий поверх в свою кімнату, відчинила вроблену в віконницю квартирку і глянула в сад. Був повний місяць. Видно було, як у день. Козета не бачила нікого. Тоді вона відчинила вікно. В саду було абсолютно тихо. На вулиці, скільки вона могла бачити, нікого. Козета подумала, що помилилась. Шум, який вона нібито чула, був галюцинацією, викликаною цією похмурою, чудовою мелодією Вебера, що відкриває перед духом незвідані глибини, збуджує образ страшного лісу і змушує чути хруст хмизу під ногами, уявлюваних у мороку мисливців. Козета заспокоїлась. А втім, з природи своєї вона була неляклива. В її жилах текла кров циганки, шукачки пригод, що ходить босоніж. Як згадуємо, вона була швидше жайворонком, ніж горлицею, і вдачу мала мужню та відважну. На другий день увечері вона прогулювалася в саду. Серед хаосу невиразних думок їй моментами здавалось, ніби вона ясно чує шум, подібний до вчорашнього – так, неначе хтось ходить у пітьмі під деревами, не дуже далеко від неї. Козета проте сказала собі, що шародіння галузок надзвичайно нагадує кроки людини, яка йде по траві, і перестала звертати на це увагу. Правда, вона нічого й не бачила. Козета вийшла вже з хащів.
До ганку їй залишалось іще пройти зеленим моріжком. Місяць, який щойно зійшов, відкинув її тінь на цей моріжок. Налякана Козета зупинилась. Поруч з її тінню місяць виразно окреслив на газоні другу тінь, страшну та жахливу, в круглому капелюсі на голові. То була неначе тінь чоловіка, який стояв під деревом, за кілька кроків від Козети. З хвилину вона не могла ні говорити, ні кричати, ні кликати на допомогу, ні поворухнутися, ні повернути голови. Нарешті Козета зібрала всю свою сміливість і обернулася. Нікого. Вона глянула на землю. Тінь зникла. Козета знову ввійшла в кущі, хоробро обшукала всі закутки в них, добралася до ґрат і не знайшла нікого. Її обсипало морозом. Невже знову галюцинація? Як? Два дні підряд? Одна? Ну це ще можливо, але дві? Турбувало її те, що тінь безперечно не була привидом. Привиди ніколи не носять круглих капелюхів. На другий день повернувся Жан Вальжан. Козета розповіла йому про те, що, здавалося, їй вона чула й бачила. Вона сподівалась, що батько заспокоїть її, зниже плечима і назове дурненькою. Жан Вальжан схвилювався. «Цього не могло бути», – сказав він їй. Він покинув її під якимось приводом, вийшов у сад, і Козета бачила, що він дуже уважно розглядає грати. Вночі вона прокинулась. На цей раз вона виразно чула, що під вікном хтось ходить. Козета підбігла до квартирки і відчинила її. В саду справді був чоловік з товстою палицею в руках. Коли вона хотіла закричати, місяць освітив його обличчя. То був її батько. Козета лягла знову, кажучи до себе. Він, значить, серйозно непокоїться. Жан Вальжан провів у саду всю цю ніч і дві наступних. Козета бачила його крізь щілинку у віконниці. На третю ніч місяць, ущербляючись, почав сходити пізніше. Було десь коло першої години ночі, коли Козета почула голосний сміх і голос батька, який кликав її. «Козето!» Дівчина схопилася з ліжка, одягла капот і відчинила вікно. На моріжку стояв її батько. «Я розбудив тебе, щоб заспокоїти», – сказав він. «Подивись, он твоя тінь у круглому капелюсі». І він показав їй на моріжку окреслену місяцем тінь, яка дійсно дуже нагадувала чоловіка в круглому капелюсі. Кидав її металевий димар з дашком, що стримів над сусіднім дахом. Козета зайшлася сміхом. Усі її зловісні гадки розвіялись, і на другий день, снідаючи разом з батьком, вона сміялася з зловісного саду, де гуляють привиди кухонних димарів. Жан Вальжан зовсім заспокоївся. Козета не звернула ж особливої уваги, чи в напрямку від того димаря падала тінь, яку вона бачила, або нібито бачила, і чи там же стояв тоді місяць. Вона не задумувалась над чудною особливістю димаря, який боїться бути спійманим на гарячому і відступає, коли дивляться на його тінь. Бо тінь таки зникла, коли вона обернулась, і Козета була певна цього. Отож, заспокоїлася й вона. Доказ батька здався їй абсолютно переконливим. І про те, що хтось міг увечері або вночі ходити в саду, вона й не думала. Але через кілька днів сталася нова пригода.
Розділ третій. Збагачений коментарями Тусен. В саду, біля ґрат, що виходили на вулицю, стояла кам'яна лава, захищена від поглядів цікавих деревами. Але перехожий міг рукою дістати до неї крізь ґрати і ті дерева. Того ж таки квітня, якось увечері, Жан Вальжан вийшов з дому, а Козета сіла на лаві. Вітер, що шародів гілками дерев, свіжішав. Козета замріялась. Її поволі охоплював той непереможний, безпредметний сум, що його навіює вечір, і що походить, може, від таємниці напіввідкритої у той час могили. В тому мороку витала, може, і тінь Фантіни. Козета встала і повільно обійшла круг саду, ступаючи по мокрій від роси траві. Ідучи в якомусь меланхолійному півсні, вона все ж таки казала собі: «А дійсно, в таку пору для саду потрібні дерев'яні черевички, інакше вхопиш нежить». Так Козета повернулася знов до лави. Сідаючи на тому місці, яке вона щойно покинула, Козета побачила доволі великий камінь. Безперечно, хвилину тому його там не було. Козета розглянула камінь, дивуючись, звідки він узявся. Раптом їй спало на думку, що опинитися тут сам він не міг, що хтось поклав його сюди, що чиясь рука просувалася крізь грати. Козета злякалася. І на цей раз їй таки справді стало страшно. Сумніватися було не можна. Камінь лежав на лаві. Козета, не доторкнувшись до нього, не насмілюючись навіть озирнутися, побігла в будинок, де зараз же позачиняла віконниці і замкнула на залізний засув і на ключ вхідні скляні двері. «А батько повернувся?» – спитала дівчина в Тусен. «Ще, мадмуазель». «Ми сказали вже раз назавжди про заїкуватість Тусен. Нехай дозволять нам не відтворювати її. Нам гидко віддавати музично будь-яку хворобу». Жан Вальжан, який любив помріяти, гуляючи на самоті, часто повертався додому досить пізно. «Тусен», – продовжувала Козета, «а ви добре зачиняєте ввечері вікониці, принаймні ті, що виходять у сад, і засуваєте засувами всі двері?» «О, будьте спокійні, мадмуазель!» Тусен ніколи не забувала цього, і це Козета знала дуже добре. Але все-таки вона додала: «Тут же, знаєте, яка глушина?» «Оце правда», – сказала Тусен. «Тебе задушать перше, ніж ти встигнеш писнути. А пан, як на те, ночує не з вами в будинку. Та ви не бійтесь, мадмуазель. Я зачиняю вікна, мов у тюрмі. Самі жінки. Я думаю, будеш труситися. Уявляєте собі? До вас у кімнату входять уночі люди, кажуть вам «мовчи» і починають перерізати вам горло. Не так страшна смерть. Помирають, ми знаємо всі, але гидко подумати, що до вас торкатимуться ці люди. А потім же їхні ножі, напевне, погано ріжуть. О, Боже!» «Годі вам!» – перепинила її Козета. «Зачиняйте добре все!» Налякана словами Тусен, а може і спогадами про видіння на минулому тижні, Козета не наважилася навіть сказати їй піти подивитись на покладений на лаву камінь. Їй здавалось, що під час відсутності старої до неї можуть увійти ті люди. Вона наказала Тусен старанно позачиняти скрізь вікна та двері і оглянути весь будинок від льоху до горища, а сама замкнулась у своїй кімнаті, засунула всі засуви, зазирнула під ліжко, лягла і погано спала. Цілу ніч уважався їй камінь угору завбільшки, весь поритий печерами. Коли зійшло сонце, сонце сходячи має властивість змушувати нас сміятися з усіх наших нічних страхів, і то сильніше, що більше ми боялись. Коли зійшло сонце, всі страхи здалися Козеті кошмаром. «Що мені привиділось?» – думала вона. «Це як кроки, що я їх чула в саду минулого тижня, або тінь від димаря під кухнею. Невже я стала тепер такою лякливою?»
Сонце, яке пробивалось крізь щілинки у віконицях і зафарблювало в багрянець шовкові завіси на вікнах, заспокоїло Козету так, що вона забула про все, навіть про камінь. Не було жодного каменя на лаві, як не було в саду чоловіка в круглому капелюсі. Камінь приверся мені так само, як і решта. Козета одяглась, спустилася в сад, підбігла до лави і відчула, що її проймає холодний піт. Камінь на лаві лежав. Але це тривало тільки мить. Те, що лякає вночі, цікавить удень. Подивімося, вирішила Козета. Вона підняла досить великий камінь. Під ним лежало щось схоже на лист. То був конверт з білого паперу. Козета взяла його. На ньому не було ні адреси на лицевому боці, ні печатки на звороті. Але конверт, хоч і не заліплений, не був порожній. Всередині його виднівся папір. Вона обнишпорила вміст. Козету охопив уже не страх і не цікавість, а тривога. Вона витягла з конверта те, що лежало в ньому. Невеличкий зошит, де кожна сторінка була пронумерована, і всі вони були списані дрібним, як здалося Козеті, досить гарним почерком. Дівчина почала шукати імені. Його не було. Підпису його не було. Кому ж він був адресований? Та ймовірно їй, бо пакет покладено на її лаву. Від кого він? Непереможне зачарування охопило Козету. Вона намагалася відвести очі від аркушиків, що дрижали в її руці. Глянула на небо, на вулицю, на залиті світлом акації, на голубів на сусідньому будинку. А потім погляд її раптом впав на рукопис. І Козета сказала собі, що мусить знати, що там написано. Прочитала вона ось що. Розділ четвертий. Серце під каменем. Зведення Всесвіту до однієї істоти, поширення однієї істоти до Божества – ось кохання. Кохання – це вітання ангелів з зорями. Яка сумна душа, коли до того суму спричинилося кохання. Яка порожнеча, відсутність істоти, що сама виповнює собою Всесвіт. О, наскільки правдиво кажуть, що кохана істота стає божеством. Бог, зрозуміло, мусив би розсердитись на це, якби Отець Всесвіту не створив усього для душі, а душу не створив для любові. Досить єдиної усмішки, побаченої з-під білого крепового капелюшка з фіолетовими стрічками, щоб душа занеслась у надхмарні замки. Бог за всім, але й усе таїть у собі Бога. Речі темні, сотворіння непрозорі. Кохати когось – значить зробити його прозорим. Деякі думки, як молитви. Бувають моменти, коли душа, незалежно від положення тіла, стоїть навколішки. Розлучені закохані – обманюють розлуку тисячею химер, які мають проте свою реальність. Їм перешкоджають бачитися. Вони не можуть писати одне одному, але вони знаходять силу таємничих засобів підтримувати зв'язок. Вони посилають одне одному співи птахів, аромат квіток, сміх дітей, сяйво сонця, зітхання вітру, проміння зірок. Все сотворене. І чому б ні? Бог сотворив усе, щоб служити коханню. Кохання досить могутнє, щоб зробити всю природу своїми вісниками. О, весно, ти – лист, який я пишу їй. Майбутнє належить серцям більше, ніж розумам.
кохати. Ось єдине, що може зайняти і виповнити вічність. Для безкрайого потрібне невичерпне. Кохання – частина самої душі. Воно такої ж природи, як і вона. Як і душа, воно – іскра божества. І як і душа, воно непідкупне, неподільне, вільне. Це вогненна точка, яка живе в нас, безсмертна і безконечна, яку ніщо не може обмежити і ніщо не може погасити. Почуваєш, як воно пропікає до кісткового мозку і сяє аж до неба. О, кохання, обожування, блаженство двох духів, які розуміють один одного, двох сердець, якими обмінюються, двох поглядів, які проникають у душі. Щастя, ти відвідаєш мене, правда? Самотні прогулянки вдвох, благословенні, променясті дні. Я в мріях уявляв собі колись, що від життя ангелів відокремлюються години і спускаються сюди прикрашати долю людську. Збільшити щастя тих, що люблять, Бог може тільки зробивши його нескінченним. Після життя, сповненого коханням, вічне кохання – це дійсно збільшення. Але збільшити несказанне щастя, що його кохання дає душі в цьому світі, неможливо навіть для Бога. Бог – це повнота неба. Кохання – це повнота існування людини. Ви дивитеся на зірку з двох причин. Тому що вона промениста, і тому що вона непрониклива. Коло себе ви маєте ще ніжніше сяйво і ще більшу таємницю – жінку. Всі ми, хто б ми не були, маємо істоти, якими дихаємо. Коли нам бракує їх, нам бракує повітря, і ми задихаємось і помираємо. Померти через брак кохання жахливо. Задихається душа. Коли кохання стопило і змішало в святому ангельському єднанні дві істоти, тоді для них знайдена таємниця життя. Тоді вони – тільки два боки однієї і тієї ж долі. Два крила одного й того ж духу. Кохайте, витайте. У той день, коли жінка, проходячи повз вас, осяє вас, ви пропали, бо покохали. Тоді вам залишається тільки одне – думати про неї так невідступно, щоб вона була змушена думати про вас. Те, що почало кохання, закінчити може тільки Бог. Справжнє кохання впадає в розпач або відчуває захоплення із-за загубленої рукавички або знайденої хусточки і потребує вічності для виявлення своєї відданості та здійснення своїх надій. Воно складається з безкінечно великого і безконечно малого. Якщо ви камінь, будьте магнітом. Якщо рослина – будьте мімозою. Якщо людина, будьте коханням. Коханню всього мало. Маєш щастя, хочеш раю. Живеш у раю, хочеш жити на небі. О, ви закохані! Все це є в коханні. Зумійте тільки знайти. В коханні, як і в неба, є споглядання. І більше, ніж є в неба, є насолода тілесна. Чи ходить вона ще до Люксембурзького саду? Ні. Чи не в цій церкві буває вона? Ні. Вона не буває в ній більше. Вона все ще живе в цьому будинку? Вона переїхала. Куди? Не сказала. Як сумно не знати, де живе твоя душа. В коханні є дещо дитяче. В інших пристрастях свої дріб'язковості. Ганьба тим пристрастям, що роблять людину дріб'язковою. Слава тій пристрасті, що робить її дитиною. А знаєте, це дивна річ. Я в пітьмі. Є істота, яка, пішовши, забрала з собою небо. О, лежати поруч в одній і тій же могилі і час від часу в мороку ніжно погладжувати одне одному палець. Я задовольнився б цим на цілу вічність.
О ви, що страждаєте через кохання, кохайте ще сильніше. Вмирати від кохання значить жити. Кохайте. До цієї муки домішується якесь зоряне блаженство. Є екстаз і в агонії. О, радість птахів! Вони співають, бо мають свої кубельця. Кохання – це небесне дихання повітрям раю. Глибокі серця, мудрі розуми. Беріть життя таким, яким створив його Бог. Це довготривала спроба, незрозуміле нам готування до невідомої долі. Ця доля, доля істинна, починається для людини при першому ж виході з могили. Тоді перед нею з'являється щось, і вона починає відрізняти скінченне. Скінченне! Вдумайтесь у це слово. Живі бачать безконечне. Скінченне можуть бачити тільки померлі. А тим часом кохайте і страждайте. Надійтесь і споглядайте. Горе тому, хто кохав самі тіла, форми, явища. Смерть забере в нього все це. Намагайтесь кохати душі, і ви знайдете їх там знову. Я зустрів на вулиці дуже бідного молодого чоловіка, який кохав. Капелюх його був старий, одяг приношений, з дірками на ліктях. В його черевики проходила вода, а в його душу – зорі. Яка велич бути коханим! Але ще величніше – кохати самому. Завдяки пристрасті серце стає геройським. В ньому тільки чисте, і спирається воно тільки на піднесене та високе. Недостойна думка не може зародитися в ньому, як не може кропива вирости на льодовику. Висока, чиста душа, яка недоступна низьким пристрастям і переживанням, яка височить над хмарами цього світу, над безумствами, брехнею, ненавистю, суєтністю та злиднями, живе в небесній блакиті, і глибокі підземні потруси долі відчуває не більше, ніж вершини гір відчувають землетруси. Сонце погасло, якби на землі не було хоч єдиної істоти, що кохає. Розділ 5. Козета після того, як прочитала лист. Читаючи це, Козета ставала дедалі більше замріяною. Коли вона підвела очі від останнього рядка в зошиті, перед садовими ґратами з виглядом переможця проходив, як і завжди в цей час, вродливий офіцер. Козеті він здався огидним. Вона знову почала розглядати зошит. Він був написаний чудовим, на думку Козети, почерком. Однією рукою, але різним чорнилом. То дуже чорним, то блідим, як буває, коли його розводнюють. Отож, писали не в один день. Думка ж була єдина. І висловлювала її зітхання по зітханню, нерегулярно, без порядку, недобираючи, без певної мети, як попало. Козета ніколи не читала нічого подібного. Рукопис, де для неї було більше ясного, ніж темного, справляв на неї враження прочиненого святилища. Кожен з цих таємничих рядків здавався їй блискучим і виповнював її серце якимось дивним світлом. Виховуючи Козету, їй завжди говорили про душу,
і ніколи про кохання. Це було майже те саме, що, говорячи про головешку, нічого не сказати про вогонь. Цей рукопис на 15 сторінках раптом і обережно показав їй усе її кохання, горе, долю, життя, вічність, початок, кінець. То була неначе жменя, що розтулилася і зненацька кинула в неї жмут проміння. У цих небагатьох рядках вона почувала палку, жагучу, великодушну, благородну натуру, тверду волю, колосальний біль і безмежну надію, змучене серце і безкраю екзальтацію. Що таке був цей рукопис? Лист. Лист без адреси, без імені, без дати, без підпису. Лист щирий і безкористовний. Загадка, що складалася з істин. Любовне послання, гідне того, щоб його приніс ангел і прочитала чиста діва. Побачення, призначене поза землею. Любовна записка від привида до тіні. Писав його хтось далекий і змучений, хто, здавалося, шукав полегшення в смерті і посилав відсутній таємницю своєї долі, ключ від свого життя, кохання. Той, хто писав його, стояв у могилі, а рукою торкався неба. Ці рядки, що один по одному впали на папір, можна було б назвати краплями душі. Але від кого ж ці сторінки? Хто міг написати їх? Козета не вагалася і хвилини. Тільки одна людина. Він. Тепер їй стало усе ясно. Вона згадала все і відчула ту неймовірну радість і глибоку тривогу. То був він. То він писав. Він був тут. Його рука просунулась крізь грати. Вона забула про нього, а він її знайшов. Тільки чи забула ж вона його? Ні, і не забувала ніколи. Безумно було хоч на мить думати це. Вона завжди його кохала, завжди обожувала. Вогонь притрусило попелом. Він якийсь час тлів, але разом з тим пішов у глиб, а тепер спалахнув знову і охоплював її всю. Цей зошит був неначе іскрою, що його душа закинула б її душу, і Козета почувала, що вона починає займатися. Її приймало кожне слово рукопису. «О, – казала Козета, – яке знайоме все це мені! Я ж читала його раніше в його очах!» Коли Козета дочитувала зошит утретє, перед ґратами, подзвонюючи шпорами, знову прийшов лейтенант Теодюль. Козета мимоволі підвела очі. Він здався їй безбарвним, нікчемним, дурним, нікудишнім, неприємним, нахабним і дуже негарним. Офіцер визнав за свій обов'язок усміхнутись до неї. Козета відвернулась, присоромлена й обурена. Вона охоче кинула б йому щось в голову. Козета побігла, повернулася в будинок і зачинилася в своїй кімнаті, щоб перечитати рукопис, вивчити його на пам'ять і помріяти. Пильно прочитавши його ще раз, вона поцілувала рукопис і сховала за корсаж. Так і мало статись. Козета знову покохала. Безодні Едему знову розкрилися перед нею. Цілий день Козета була неначе приголомшена. Вона ледве думала, так переплуталось усе в її мозку. Вона не здатна була передбачати і тільки сподівалася. На що? На щось невиразне. Вона не насмілювалась давати собі будь-які обіцянки і не хотіла ні від чого відмовлятися. Обличчя її то бліднуло, то рожевіло. По всьому тілу пробігав трепет. Іноді їй здавалося, що вона марить, і що все це нереальне. Тоді вона намацувала під платтям коханий зошит і притискувала його до серця так, що він робив їй боляче. Якби Жан Вальжан побачив її в такий момент, він задрижав би перед тією ясною, незнаною радістю, яку випромінювали її очі.
Отак, думала Козета. Це він. Він написав це для мене. І вона запевняла себе, що повернула його їй через втручання ангелів із допомогою небесних сил. О, преображення кохання! О, мрії! Ця небесна допомога, це втручання ангелів були просто кулькою з хліба, що її один злодій у творі Карла Великого кинув поверх даху тюрми Лафорс іншому злодієві у Лев'ячому рові. Розділ шостий. Старі існують для того, щоб вчасно виходити з дому. Увечері Жан Вальжан вийшов з дому. Козета прибралась. Вона зачесалася так, як личило їй найкраще, і вдягла плаття, де трохи більше, ніж звичайно вирізаний комір, дозволяв бачити всю шию, і тому був дещо непристойний, як кажуть молоді дівчата. Тільки це зовсім не було непристойно, але було краще. Козета й сама не знала, чому так одягалася. Чи не збиралась вона вийти з дому? Ні. Чи не чекала вона гостей? Теж ні. Смерком вона спустилася в сад. Тусен поралася в кухні, що виходила на задній двір. Козета стала ходити під деревами, подеколи розсовуючи руками гілки, які росли дуже низько. Так вона підійшла до лави. Камінь і досі лежав на ній. Козета сіла і поклала на камінь свою ніжну білу руку, неначе хотіла попестити його та подякувати йому. Раптом її охопило те невимовне почуття, якого зазнаєш, коли за спиною у тебе хтось стоїть, кого ти не бачиш. Козета обернулася і випросталася. То був він. Капелюха на ньому не було. Він був блідий і схудлий. Його чорний костюм немов злився з імлою. У сутіні гарний лоб його здавався білою плямою, а очі пітьмою. Під покровом незрівнянної ніжності в ньому було щось, що нагадувало про смерть і морок. Обличчя його осявали останнє світло дня і думка конаючої душі. Це, здавалося, не був ще привид і не була вже людина. Його капелюх був кинутий у кущі за кілька кроків від нього. Козета, майже непритомніючи, не видала жодного звуку. Вона повільно відступала назад, бо відчувала, що її тягне вперед. Він не рухався. Очей його Козета не бачила, але відчувала на собі його несказанно сумний погляд. Відступаючи, Козета наткнулася на дерево і сперлася на нього. Без цього дерева вона впала б. І тоді вона почула його голос, якого не чула ніколи досі, і який, змішуючись із шародінням листя, шептав: «Вибачте, що я тут. Серце моє наболіло. Я не міг жити так далі і прийшов. Прочитали ви те, що я поклав на лаву? Чи знаєте ви тепер мене хоч трохи? Не бійтесь мене. Пам'ятаєте той далекий день, коли ви глянули на мене? То було в Люксембурзькому саду, коло статуї гладіатора. А день, коли ви прийшли повз мене, то було 16 червня і 2 липня. Незабаром буде рік. Я дуже давно не бачив вас. Я питав у жінки, яка дає на прокат стільці, і вона сказала, що теж не бачить вас. Ви жили на Західній вулиці, в новому будинку, на 4-му поверсі, на вулицю. Ви бачите, я знаю. Я ходив слідом за вами. Що було мені робити? А потім ви зникли. Одного разу,
читаючи газету під аркадами Одеона, я бачив, здається, як ви проходили. Я б побіг. Та ж ні, то була жінка в такому, як ваш капелюшку. Ночами я приходжу сюди. Не бійтесь, мене ніхто не бачить. Я приходжу подивитись зблизька на ваші вікна. Йду тихо-тихо, щоб ви не почули і не злякалися. Одного вечора я стояв позаду вас. Ви обернулись, а я кинувся тікати. Раз я чув, як ви співали. Я був щасливий. Невже вам неприємно, коли я крізь віконницю чую, як ви співаєте? Не неприємно, правда? Ви не мій ангел. Дозвольте мені приходити іноді сюди. Я гадаю, що незабаром помру. Якби ви знали, я обожую вас. Простіть мене. Я розмовляю з вами і не знаю, що кажу. Може, ви сердитесь? Не сердитесь на мене? О, мамо моя, промовила Козета і похитнулася, немов умираючи. Він схопив її, не дав упасти, міцно обняв, сам не розуміючи, що робить. Підтримуючи її, він сам ледве тримався на ногах. Він почував себе так, ніби вщадів. Перед очима його спалахували блискавки, думки плутались. Йому здавалося, що він виконує якийсь релігійний обряд і разом з тим кощунствує. А втім, чарівна жінка, яку він притискував до своїх грудей, не викликала в ньому ні найменшого тілесного бажання. Він не тямився від кохання. Козета взяла його руку і поклала собі на серце. Він відчув там папір. «Ви, значить, кохаєте мене?» – прошептав він. Вона відповіла тихо, щоб голос її був наче зітхання, і його було ледве чути. «Замовчи, ти ж знаєш це!» І вона сховала своє почервоніле личко на грудях сп'янілого від радості і гордого собою молодого чоловіка. Він упав на лаву. Вона поруч із ним. У них не було вже слів. На небі почали зоріти зорі. Як сталося, що їхні губи зустрілись? Як стається, що птах співає, сніг тане, троянда розквітає, що у травні все цвіте, що на вершинах горбків за чорними деревами біліє світанок? Один цілунок і тільки. Обоє здригнулись і перезирнулися в мороку горящими очима. Вони не почували ні свіжості ночі, ні холоду каменя, ні вологості землі, ні мокрості трави. Вони перезиралися, і серця їхні були повні. Самі того не помічаючи, вони взялися за руки. Вона не розпитувала і не думала навіть про те, звідки і як пробрався він у сад. Їй здавалося таким звичним, що він тут. Іноді коліно Маріуса торкалось коліна Козети, і тоді обоє здригались. Час від часу Козета намагалась вимовити щось. Її душа тремтіла на її губах, як росинка на квітці. Помалу вони розговорилися. Бажання вилити свою душу заступило мовчанку, яка є повнотою почуттів. Над їхніми головами розкинулась ясна, розкішна ніч. Ці дві чисті, мов духи істоти, звірили одна одній все – свої мрії, своє сп'яніння, свої поривання, свої химери, свої відчаї. Розповіли, як вони обожували одне одного здаля, як прагнули одне одного, як впадали в розпач, коли перестали бачитись. В ідеальній інтимності, яку ніщо не могло вже збільшити, вони розповідали одне одному все, що було в них найбільш потаємного і таємничого. З щирою вірою в свої ілюзії вони розповіли все, що навіяло їм кохання, юність і залишки дитячого в них.
За якусь годину ці серця вилились одне в одне так, що молодий чоловік володів душею молодої дівчини, а молода дівчина – душею молодого чоловіка. Вони проникли один в одного. Один одного зачарували і засліпили. Коли все було сказане, вона поклала голову йому на плече і спитала: «Як вас звати?» «Маріус», – відповів він. «А вас?» «Козета».